Ну, пішли листочок води. Ну, от ви скажіть по листочку, скільки тут є листочка? Якщо балакати про те, що валок майже 20 метрів, скільки тут є листочка? Якщо все правильно зробити, якщо все правильно, вчасно її згребти, мається на увазі трошки по вологову, і підібрати хоч і серед білого дня, коли в спеку, листка не залишається. Листок весь в тюкові. Багато листка? Протеїн, то по великому рахунку, це листок. Чим більша густота, тим менше тонше стебло, тим більше облиственність, все рівно воно. А тут ось листок весь лежить. Для картинки його, а отак гребти, то щас ні. Стіна ж ми повинні закласти з вологістю 34, 35, 36, 37, 38. Бажано, хто закладає 28, ну ми не сторонники. Скосить, ворошилкою розкидать, бистріше сохне. Не вспіваємо підбирати, ворошилку зупинили. То регулюємо ворошилкою, регулюємо граблями. Пересихав, валок скидали, щоб воно не так пересихало. Бо, опять же, комбайн як він йде. Тобто цей момент теж складний. Сіно проще. Ну, теж ж не скосив і не підібрав. Друзі, на дворі зараз спека 33 градуси. За таких умов практично жодні граблі не повинні працювати, їх виганяють з поля. Але коли треба збирати, вони працюють. Ось дивіться, сформувався валок шириною 18 метрів, тому що по 9 метрів кожна з цих граблів. Дивіться. Ось я тут вам покажу. Покажіть мені, де той самий обтрушений листок. Практично всі листочки на місці. Зараз я в господарстві Скіф, що на Полтавщині. Дане господарство саме знайшло в Європі дані агрегати, які називаються Kuhn Mergemax. Привезли в Україну для себе, для того, щоб бережливо заготовляти корми. Вон вже прес їде зараз. Ото наша ферма, то наш елеватор. На тому елеваторі ви були. На тому елеваторі ви були. Ми ж там і сонячні станції на панелі поставили, сонячну станцію на 120 кВт. Сьогодні дожні запустити. Ми запустили доїльний зал. І цей доїльний зал, щоб не було розривів, перебоїв з електропостачанням, ми поставили автономну станцію на 45 кВт, поставили батареї. Це дає можливість годину працювати доїльному залі без розриву постачання електроенергії. У нас стоїть дизель-генератор, якому потрібно там 3 хвилини перезапуститися, підготовитися і дати мережу. І на старому доїльному залі ці якраз хвилини, секунди давали збій у роботі обладнання. Оце ми поставили батареї для того, щоб більше-менше, ну годину ми можемо 50 на 50 голів карусель доїть на акумуляторних батареях. А цю ми ставимо зараз станцію поставимо для власного використання. Відгружатиме у мережу. Ми будемо її споживати чи на своїй підстанції. І це більш-менш так буде воно тестово. Ми забезпечені, бо ми вже і 200 кВт в годину споживаємо. Частину ми компенсуємо, а переживемо зиму, подивимося, як воно функціонує, ця підстанція, і далі приймемо рішення. Або на цьому рівні ми зупинимося, або будемо далі розвивати і добудовувати, вже, щоб замістити повністю з мережі, зробити підстанцію з акумуляторами, за усім, щоб повністю забезпечити себе власною електроенергією. Ну, це такі перспективи, як воно вийде. Надо, те, що розказують, треба просто пройти ще шляхом проб і помилок. Так виникла, складається ситуація, щоб зрозуміти, яким вектором двигатися, в якому напрямку. Його можна зараз настроїти, як акумулятор, а зимою його не хвататиме. Тобто смисл у цьому який. Попробувати, просто пережити зиму, подивитися, як воно працює. Це іменно по сонячній станції. Хоча ми забезпечуємо цими панелями у світловий день, ми забезпечуємо електроенергію повністю молочний цех, де доїться, охолоджується повністю все, незалежно ні від чого. А зимою вже треба попробувати, як воно ще зимою. Основні виклики будуть у нас зимою.
Ну, зимою генерація менша буде. Зимою генерація менша, зимою дефіцит же в мережі, враховуючи цей стан, набагато більший дефіцит. Я думаю, що ми забезпечуватимемо, перш за все, життєво необхідні об'єкти, плюс населення, а тут треба вже думати альтернативу бізнесу, щоб забезпечити самим себе. Отут листочок є, і от тут, як подивитися, то отут листочка практично ж нема. Можна засняти, що листочка ж нема. Листочок, ми його весь забрали. А от там вже листочок уже по сухому, ви бачаєте, воно обрушується. Це треба робити ночі. Просто це, бо ви приїхали в 6 годин ранку, пів шостого, п'ять, то це зовсім було по-другому. От пресувати я згоден, треба його в день пресувати. В день? Так. Да. Чого розкажу? Роса, яка сідає на листочок. Роса на листочок, ми його запресовуємо, і все одно з'являється грибок. Навіть ми в якійсь мірі, щоб зберегти листок, відволожуємо його, але все рівно він пліснявіє. От і вловить дуже складно вологу, вловить ту, щоб попало у прес і не розвивався грибок, це складно. Правильніше я, ну це з практики, не знаю, може згодиться, не згодиться. Прес він все рівно, бережливо його підбира. Все рівно, це ж воно не перетира. От ротаційні граблі, да, тут зовсім інше, воно вбиво все. Для злакових вони супер, класно, питань нема. Але ж для люцерни, яка вже на порозі того, що вона вже підсохла, листок облетить в будь-якому випадку. Хоч по сирому, хоч не по сирому. Оце для цього граблі ці класнячі. А прес все рівно, ну прес, те, що вже відпало, воно відпало. Все, десь ну, провалиться між пружинами, між вальцями десь провалиться. А все рівно, кажу, оце ми вже, мабуть, років два підбираємо середня, іменно пресуємо середня. Правильно, неправильно, у кожного ж своє бачення. Ви просто пресуєте, не запаковуєте в плівку? Ні, ми нам підводимо його, щоб воно було сухе. Є і ідеї, ну не на часі. Ми скільки просто ідей поначинали всього. Тим паче в нас об'єми ростуть, і щоб запаковувати у плівку, це невеликі ж об'єми. Клопітне, дорого, ну а в нас просто великі об'єми. Ми вже на сьогоднішній день, на цей рік плани 20 тисяч тонн силосу. Для кого може це і не ну, якщо ми прогресуємо кожен рік, ми додаємо по 3 тисячі тонн силосу, так само сінаж, так само грубий перемог. Час ось він пройде, подивитися, скільки листочка останеться, чи багато, чи не багато. Оце, якщо його згребти, зробити отак все, щоб попасти, згребти по вологому, щоб воно деньочок, південьочка часів три полежало і його підібрати, там і листочка небагато залишиться під цим. Час під тим, звісно, це багато. Я думав, ви рулоніком збираєте? Ні. А рулонік гірший. Це ж підібрало, забило. А рулонік, це ж воно все одно через чи лентою, ну лентою менше, а через вальці, це ж воно обсипається дуже багато. Дві різні трішки машини і технічно дві різні машини. Америкоси в цьому перспективу побачили раніше. Ця машина виготовлялася для американського ринку. І метрична система в них інша, і все, і запчастини до неї важче знайти, та, що парва заїхала. А це, що зараз випускається на цьому, йде на європейський ринок. І конструктивно, ви зараз побачите, так. Да. Ви зараз побачите. Тут середина піднімається, а тут крила тобто машина має можливість в одну сторону відвантажувати, другу відвантажувати. Може посередину, всередину відвантажувати. Може частину вліво, частину вправо валок формувати. Ну, я вам скажу, оце якщо вони валок не перекидають, як на сінаж, що вони формують валок, оце виходить тут до 21 метра. Оце виходить до 21 метра. Валок шириною десь метр півтора, який подбурчик трьохметровий. І заходить, оце вони скидають пошти по 10 метрів, пошти по 10 метрів, то 20-21 метр виходить валок. Якщо вони отак працюють у двох в парі, що здвоюють. Ширина ж у них приблизно однакова. Ширина приблизно однакова. Ворошилка 9,5 метрів, граблі 9,5 метрів, косілка 9,5 метрів. Все воно приблизно однаково. Чому ви прийшли до ідеї взяти саме такі граблі? В основі цього все було покладено заготівля якісного корму. Ці граблі
дають можливість працювати як з люцерною, то дуже обачливо. Листочок залишається, ми не обрушуємо листочок. Все попадає. Саме цінне в люцерні є листочок. На злакових це набагато легше з злаковими працювати, там можна і ротаційними працювати. А тут листочок ми зберігаємо. Крім цього, ми значно зменшуємо зольність корму. Сюди не попадає ні грудочка, сюди не попадає ні камінчик, не попадає нічого. І навіть рослинні рештки з прошлих років, або те, що минули поперед цим, воно залишається на землі. Крім цього, теж одна з складових, саме проблемне для силосних комбайнів у період збирання сінажу – це камінь. Камінь ці граблі не підбирають. Бачиш, що пилить і обрушується. Це хто грамотний, той побачив. Рано, це треба робити рано. А чим шкідлива зольність, от, якщо попадають грудочки, частинки землі? Ну, це впливає? Все попадає на кормовий стіл, йде в організм худоби, а це не є гарно. І хвороби, і воно не потрібно. Да. Клостридіоз він не повинен. Ну, це ми зменшуємо ймовірність, що воно попаде і виникне ця хвороба. На надої якось це впливає? Ну, чим якісніший корм, тим більше молока. Нам же не тільки треба об'єм запхати у корову, нам треба ще й якість. На сьогоднішній день, повторюсь, основний протеїн в люцерні – це листок. Ми повинні зберегти листочок. А вони ощадливі, вони підбирають, на стрічку кладуть, наліво, направо, волочок положила. А ротаційні воно ж перетирають, і поки воно дійде до середини. А якщо це дворотаційні, то це раз, другий, поки оскида. Це все перетирається, обґрунт перетирається тими пружинами. І піднімаєш усе. І піднімав все. Ну і плюс до цього ж вони продуктивні, вони швидкісні. Ми за день одними граблями згрібаємо 100 гектар за світловий день. Ну це ж теж те, що ми спілкувалися, його треба врегулювати і вологість, і дивитися, чи сіно, чи сінаж, там свої нюанси є. Двоє граблів є ротаційні. Ми ними працюємо тільки по луках, по природних травостоях, сінокосах. По злакових більше? Тільки по злакових. Там і рельєфи трошки такі, там на пружинах грабоцвіт. Цих просто жалко. Воно ж ми вже зорієнтувалися так. От його треба, щоб воно сьогодні поїхало, в цей час, в цю минуту. От воно все і повинно поїхати, бо десь щось стало, як на сінаж, це сіно. Сіно не треба, дощі, не дощі. І починаєш отож смикатися. А тут воно все чітко. Двоє граблів у нас, одні підстраховують. Вони пішли. Косілки накосили. Ми в цьому році, у нас ще три прицепних косілки. Скільки масиву ви заготовляєте за сезон? 8 тисяч на сьогоднішній день, 8 тисяч тонн сінажа, 1,5 тисячі сіна і 20 тисяч тонн силосу. Перші граблі ми купили в 2019 році. Вони виробляв кун для американського ринку. Вони трішки інакше. В них середина піднімається, а в більш новій моделі два крила роздвигаються в різні сторони. Піднімається середина для того, щоб можна було формувати валок всередину цих граблів. А там роздвинули і ленти, стрічки крутяться до середини. Ці граблі можуть формувати валок наліво, направо, всередину, частково наліво, направо. Тобто, як оператор бачить і розуміє, як потрібно для товщини валка, як потрібно для того, щоб сформувати навантаження і швидкість комбайна або преса, так він і управляється. Але ж принципово вони виконують не ту саму роботу. По суті, вони працюють як прес-підбирач? Ні. Ні. Ні? Ні. А, підбирають. Сам підборщик, да. Так. Це він працює так, як у комбайнах працює.
Але він ложе на стрічку, воно ось підняло ощадливо, положило на стрічку і подало або вліво, або вправо, в залежності туди, куди потрібно. За рахунок цієї стрічки нічого не облучить? Нічого. Тут нема, що перетирається, нема, що треться маса. Вона не треться, вона бережно кладеться і зміщується в залежності, куди там оператор. Так, і тут якраз є оця серединка. Ну це старої конструкції. Це старіше, це старіше. Оце новіше. Пішли сюди. Ну вони і простіші якось виглядають. Вони і є простіші. Тут же ще один комплект гідромоторів, що вкрути всередину. Сама тут три секції, а тут дві секції. Зараз я вам скажу, хай роздвине. Зараз наліво вивантаження. Зараз роздвигається серцевина. Два валка формує наліво. Зараз один валок по центру. Зараз два валка направо. І це причому все вмикається прямо на ходу. Тобто прямо за декілька злічених секунд ви змінюєте напрямок формування валка. Тепер в різні сторони взагалі. Тепер направо і наліво, від центру. І направо. Просто дивує універсальність даного трансформера. Нібито простота конструкції. Тут немає, як ви бачите, граблин, як на волкоутворювачі. І такої кількості редукторів. Вся техніка працює по автотреках, по GPS-у коси, по GPS-у вони грибуть, ото як стали, він вже не рулює сам, вони от один одного здувають валки, або він сам знає. А от, наприклад, якщо от зараз на сіно ви робите і пішов дощ, ви залишите, щоб підсохло, а потім заберете? Ні, ми повинні встигнути. Чи маєте до... Якщо це піде дощ, це вже в якості там не буде ніяк. Якості не буде ніяк. Моментально воно. Грибок розмножується, і ти його раз перевернув, другий раз перевернув, там саме залишилося саме стебло, там от вже не сіно. А ми косимо. Ага. І потім слідкуємо. На слідуючий день ми зрання грибемо, і далі по тому, якщо валок сирий, ми ще даємо деньочок йому перележать. Ані зразу пресуємо. Ну, практично від скошування до вивозу з поля проходить 2 доби. Це на сіно? На сіно. А на сіно ж це в залежності від погоди, від ситуації. Бува таке 2 години, бува 1.5 години. Воно ж перший косим, це завжди насичений вологою. А оце ж зараз маса сама коситься, вона вже обезводжена. Воно дуже швидко віддає вологу. І вона ж менша набагато, стебло тонше. Листочок він вже сохне моментально. Ну, це в тюкові, якщо сіно сухе і стандартний цей тюк, що ми там двохметровий, 450 кг. Ну, ми додали. Ми, як по цьому, по пресовій 0,5, було 0,55 поставили. Це ми на 10% додали йому плотності. От того, що в нас було, бо побудували сінник. І щоб більше егоїстично, щоб більше туди запхати. Ну це логічно, це не егоїстично, це практично. А цей прес, практично у нас 4 комбайни, то він комбайни стали, він через 2-3 дні виїжджав за комбайнами повністю все. Сам один, все повністю. Змолотили, і 130 гектар ми привезли майже 600 тонн соломи, він за 2 дні спресував за комбайном. По 60 гектарів в день він робив. Ви відчули якусь різницю по якості кормів, по надоях, після того, як придбали валкувачі? Справа в тому, що ми ж не ставили ставку тільки на валкоутворювач, що він там нам це не панацея. Ми в кожному десь стараємося і в технології, і в управлінні. А це ж одна з складових заготівлі якісних кормів. А це запорука ж продуктивності.
якісний корм. Основна задача, кажемо, наша заготовити якісний корм на 12 місяців, бо ми з ями годуємо 12 місяців. І тут ризики є, тобто на цьому не економить ніде нічого, ми не економимо. Раз заготовили, 12 місяців стабільно ми працюємо. Малокультурич – один з факторів те, що ми заготовили якісний корм. По кормах дуже, починаючи від самого посіву. От треба витримати певну густоту, уловити ту фазу. Ми, коли я навчався, нам там початок бутонізації, кінець бутонізації, початок цвіндіння. Ми зараз косимо на початку бутонізації. У нас сінажі 21-22 мінімум процента протеїна. Тобто це технологія, опять же, не дати йому лягти, бо лягло воно. Ти його не забереш, і залишки залишаються на слідуючій кістці, це теж погіршення якості. Тобто вловити фазу, вловити стан самого посіву. Далі вловити вологість. Це все технологія. Далі його ж, так як треба, ми користуємося і консервантами. Якщо це сінаж, то везли. Ну і далі в силості споруди в нас монолітні. Закласти якісно в яму і накрити. А тваринництвом ви давно займаєтеся? Я з 2000 року працюю керівником у цьому підприємстві, то по залишковому воно попереднього господарства залишилось, ну тоді зовсім-зовсім воно не на цьому рівні було. Зараз ми стараємося все ж по крупинках складати для того, щоб це було високотехнологічне, високопродуктивне підприємство по виробництву молока. А ми прораховуємо прибутковість молока, беремо не собі ціни собівартості, а ринкові ціни. У нас молоко за останні роки не було ніколи збитковим. Тобто, якщо прорахувати, якщо ми беремо по ринковій ціні, це додаткова вартість до того ж зерна, що ми продавали. Тобто, кажу, ми на тваринництві ще трішки заробляємо і на зернові ще заробляємо, припускаючи його через молоко. Ну, основне у вас зерно. Як вам сказати? Вектор ми для себе вибрали розвиток молочного тваринництва. От на сьогоднішній день в господарстві 1300 корів. Об'єкт ми побудували цех, де можна доїти тільки дійних майже 2000. От ми підходимо під те, що ми все рівно трансформувати будемо все через виробництво ближче до тваринництва на виробництво молока. А скільки гектарів у вас задіяно? Майже 4 тисячі гектар, із них третина підкормової групи. А перспектива, щоб це корів було 2300-2400, із них 1800, доїтиметься тільки на доїльному залі. Тваринництво – це кожен день затрати. Ну і затрати, і копійка. Тільки ж дивіться, от ми положили у силосну яму той самий сінаж чи силос. Це акумуляція коштів на 12 місяців. Ми звідти потихеньку вибираємо. Тобто його ж не продаси ніде нічого. Затрати понесли і на протязі 12 місяців ми їх вертаємо і трошки з прибутками. Якби не мати такої техніки, як у вас, от сучасної, це вигідно було б займатися? Тваринництвом? Тваринництвом, так. Ну, я чесно вам скажу, тільки без обід, не дуже коректно задане питання. Чи вбачаєте перспективи в тваринництві, виходячи з цієї ситуації? Техніку це ж теж ми формуємо техніку під свої можливості, своє бачення, свої амбіції і так далі, далі. Був один силосний комбайн в прошлому році. Прийшлось купити ще один. По тій причині, щоб ні від кого не залежить. Один працює, один в резерві. Став той, приїхав буквально півгодини, поїхало все далі. Косілка ця коси, три косілки ще прицепних є. Теж резерв. Граблі одні були, я не рахую, що двоє ще ротаційних. Граблі одні були, купили ще одні. Бо це треба все чітко зробити вчасно. От ти скосив, тут вже ризики не повинно бути. Його треба зібрати, положити в яму з певною вологістю. Тут багато вологістю. Ну, на якість корму і всі ножі, і всі навіж. Тут листок зберегти, а там покласти при певній вологості. Ну, опять, фазу ще треба робити. Вбачаєте ви перспективу у тваринності? Ще й неабияку. Ми на сьогоднішній день задалися, повторюсь, збільшити практично поголів'я в два рази. Молока ми зараз виробляємо майже 40 тонн. Це дає можливість стабільно кожен день отримувати кошти. Ключове – стабільно.
стабільно. На сьогоднішній день, завдячуючи нашим відносинам з партнерами, нема ризиків, що там хтось обвали до якоїсь там межі ціну і так далі. Ми стабільно розвиваємося, скільки років підряд. Ми навіть вину молоко, за молоко отримували гроші. Не плануєте розвиватися якось у вторинну переробку? Це перспектива, не зараз. От іменно це не на часі. Та багато можна ж людей генерувати. Наприклад, у фермера є обов'язково біогазова установка на фермі. Це ми зараз переключимося на болезненні питання. Що третій рік війни йде, і всі розуміють, що енергетика у нас на грані існування взагалі, зиму навряд чи, я кажу, що ми переживемо без проблем. Але ще на сьогоднішній день ніхто не задається ціллю в широких великих об'ємах займатися заміною енергетики, яку ми отримали раніше від теплових електростанцій, яких зараз нема. Так, з викопних джерел навіть так само. З викопних. Газ той самий, так? Когенераційні установки. Да, на сьогоднішній день 100 кВт коштує, грубо, там, якби не збрехати, десь в районі там, 150 тисяч євро, яка б забезпечила там, якийсь мікрорайон чи будинки. Ну, покажемо тільки балаки, а зима почнеться через 5 місяців. В селі ми з соломою обігріємося. А в містах це велика проблема. Це дуже велика проблема. І от фермери якраз можуть стати поштовхом до розвитку такої біогазової енергетики. Ну, дивіться, досвід ми вивчаємо. Є певні думки, є певні напрацювання. Ну, перший крок, що ми зробили, це сонячна енергетика. Це те, що на сьогоднішній день саме дешевше його запроти. Як воно функціонуватиме? Біогаз це теж не так, що просто постає, воно працює. Це живий організм, яким треба займатися кожен день. Це кожен день. Їм треба теж сформувати певні умови і зимою, і літом, щоб воно функціонувало. Так що тут так все просто. Вивчаємо. По крайній мірі, буде десь досвід в Україні такий широкий. Ну, в Україні це 5 оцили, мабуть, та 10, мабуть, і нема компаній, які поставили біогазову установку. Далі питання, що з ним робити, як? Держава повинна втрутитися. Ну, на сьогоднішній день те, що ми колись, це ще, мабуть, років 8 назад я розглядав цю ідею, нам поставить на наш об'єм біогазову установку 4 мільйона євро. От на сьогоднішній день, це було тоді 120 мільйонів, це зараз на сьогоднішній день 160 плюс мільйонів. Великі гроші чи невеликі? Ну, це великий. Який період окупності? Та його ще ніхто допустить. Опять же кажу, окупності чого? Для власного використання? Чи це треба розглядати вже як бізнес? Це треба вже ставити на поток і енергію треба торгувати. А нам треба в цій державі, щоб хтось це робив і хтось з кимось конкурував? Не вам треба, а кому? Ну, я ж кажу, от кому це треба? Якщо думати про людей, цим треба було займатися, коли там блекаут був у 22-му році зимою, початок зими. Треба було все. Оце є війна, я забезпечений енергетикою. А це треба було цим займатися. А тепер ми прекрасно розуміємо, але ж по великому рахунку нічого не робимо, що зима через 5-6 місяців буде холодно, або може і буде дуже холодно. А нічого ж не зробили за цей час взагалі. Якісь безпроцентні кредити. Зараз почав ставити станцію без оцих ще відключень. Ну, домовлено, підписали, це було весною, зараз закінчують, сьогодні-завтра її запустять. Що воно собою, ця станція, ми вже про це балакали, мені треба розуміти, як вона себе поведе. Якщо я розумітиму, що нам його буде достатньо, ми зробимо велику сонячну станцію. Я розумію, що це не так воно все просто. Виходять з ладу рано чи пізно і акумуляторні батареї, виходять і панелі, і так далі. Факторів дуже багато. Але ж це той момент, на якому можна забезпечити себе. А якщо балакати про окупність, цим треба торгувати. Ну, опять же, ти ж завжди не базар, ти не підеш з відром торгувати. Хтось тебе на цей ринок повинен на якихось мумах пустити, комусь це повинно бути потрібно. Багато торгуючих електроенергією компаній, багато. Ну, у них ціни приблизні, і умови ціни приблизні. А транспортування – це монополізм. І незалежно ні від чого, скільки скажуть, скільки платитимеш. Або не платитимеш.